Що стосується вбивства Олександра Івановича. Значить, прокуратура, Генеральна прокуратура закрила дві кримінальні справи. Значить, прийшли вже повідомлення. Значить, одне повідомлення прийшло батькам, друге повідомлення прийшло, значить, закрили кримінальну справу. Ви пам'ятаєте, що звинувачували, що Олександр Музичко створив тут ОГП її очолив, так? Значить, що нібито ним було створено бандитське угрупування, так, дуже озброєно до зубів і дуже структуризовано. Значить, ця кримінальна справа закрита, тобто ніякого бандитського угрупування Олександра Івановича не було створено. Є чітке закриття цієї кримінальної справи Генеральної прокуратури. З другого боку, Генеральна прокуратура, не дочекавшись рішення тимчасової комісії Верховної Ради, хочу сказати, що на останнє засідання цієї комісії нас не запрошували, уникали, любими шляхами робили, щоб ми туди не добиралися на їхнє засідання. Значить, Генеральна прокуратура своєю постановою закрила кримінальну справу стосовно вбивства. Тобто з позиції Генеральної прокуратури ніякого вбивства не було. Спецпідрозділ приїхав розібратися з ОГП, яку очолював Музичко. Тобто з одного боку ніякого ОГП не було, ніякого лідера бандитського групання не було, чітко є підтверджуючі документи Генеральної прокуратури, так? А з другого боку, нібито спецпідрозділ приїхав розбиратися з бандитським групуванням. Так? І згідно закриття цієї справи, чітко видно, що Сашко себе сам застрелив. Тобто три рази собі шманув.